Генрі Райдер Хагард. Копальні царя Соломона. Дочка Монтесуми. Романи. Переклад з англійської. Видавничий дім «Школа». Харків. 2004 рік. Читає Павло Жереченко. Цю дивовижну, але правдиву історію, розказану Аланом Вортермейном, він із почуттям глибокої симпатії присвячує усім хлопчакам, що прочитають її, великим і маленьким. Передмова. Тепер, коли ця книга надрукована і скоро розійдеться світом, я ясно бачу її вади як щодо стилю, так і щодо змісту. Я тільки можу сказати, що книжка не претендує бути вичерпним звітом про все, що ми бачили і здійснили. Мені дуже хотілося б докладніше зупинитися багато на чому, пов'язаному з нашою подорожю в країну кукуанів, про що я лише мимохідь згадую, як от розказати про зібрані мною легенди, про кольчуги, які врятували нас від смерті у грандіозній битві при Луу, а також про мовчазних або колосів при вході в сталактитову печеру. Якби я дав волю своїм бажанням, я б розказав докладніше про відмінності між зулузьким і кукуанським діалектами, які дають матеріал для серйозних роздумів, і присвятив би декілька сторінок флорі і фауні цієї дивовижної країни. Є ще одна надзвичайно цікава тема, якою я торкнувся лише побіжно. Йдеться про чудову організацію Збройних сил цієї країни, яка, на мою думку, значно перевершує впроваджену королем Чакою в країні зулусів. Вона забезпечує швидку мобілізацію військ без застосування системи примусового безшлюб'я. І нарешті я лише мимохідь згадав про сімейні звичаї кукуанів, надзвичайно цікаві, а також про їхнє мистецтво і плавки, і зварювання металів. Це мистецтво вони довели до досконалості, прекрасним зразком якої є їхні толи, важкі металеві ножі з майстерно привареними лезами з чудової сталі. Порадившись з сером Генрі Куртісом і капітаном Гудом, я вирішив описати просто і невибагливо тільки наші пригоди, а про все інше поговорити при нагоді, якщо природно вона з'явиться. Я охоче поділюся усім, що знаю, з усіма, хто цим зацікавиться. Тепер залишилося лише попрохати читача вибачити мені мій недолугий стиль. Адже я більше звик мати справу з рушницею, а отже не можу претендувати на вишукані літературні пишноти, вибагливість викладу, що зазвичай характерні для романів, які я іноді люблю перечитувати. Можливо, усі ці пишноти стилю є окрасою для поціновувача, але, на жаль, я зовсім не володію цим мистецтвом. Щиро кажучи, я вважаю, що книги, написані простою і дохідливою мовою, справляють найсильніше враження і їх легше зрозуміти. Втім, мені якось незручно виказувати свою думку із цього приводу. Гострий спис, каже кукуанське прислів'я, не потрібно точити. Отже, хочу сподіватися, що правдиву розповідь, якою б дивною вона не здавалася, не потрібно прикрашати пишномовними словами. Алан Квотермейн. Я зустрічаюся з сером Генрі Куртісом. Когось, може, і подивує, що розмінявши шостий десяток, я вперше беруся за перо. Не знаю, що вийде з моєї розповіді, чи вистачить мені снаги завершити її. Озираючись на минуле, я дивуюся, як багато я встиг зробити і скільки мені випало пережити. Напевно, і життя мені здається таким довгим тому, що я дуже рано був полишений на призволяще. В тому віці, коли хлопчаки уперше ведуть до школи, я вже був змушений працювати, торгуючи всіляким дріб'язком у старій колонії. Чим тільки я не займався відтоді, мені довелося і торгувати, і займатися мисливством, і працювати в копальнях, і навіть воювати. І лише 8 місяців тому я став багатою людиною. Тепер я став дуже майновитим. Я ще й сам до ладу не знаю,
чим володію, але навряд чи я погодився б знову пережити ті пригоди, що випало їх зазнати за останній рік, навіть якби я наперед знав, що все закінчиться благополучно, і я так розбагатію. Я скромна людина, не люблю крові і насильства, і, відверто кажучи, мені неабияк набридли пригоди. Не знаю, навіщо я вирішив написати цю книгу, це ж зовсім мені не властиво. Та й освіченою людиною я себе не вважаю. Хоча й дуже люблю читати Старий Заповіт. Старий Заповіт – це більша частина Біблії, священної книги християн та іудеїв. І легенди Інголсбі. Добірка балад, написаних англійським письменником Баргемом під псевдонімом Томаса Інголсбі. Все ж таки спробую осмислити, що спонукало мене написати цю книгу. По-перше, мене прохали про це сер Генрі Куртіс і капітан Гуд. По-друге, я зараз перебуваю у себе в Дурбані, і робити мені все одно нічого, оскільки біль у лівій нозі знову прикував мене до ліжка. Я страждаю від недуги відтоді, як у мене уп'явся той треклятий лев. Нині ногу розтроюдило ще більше, і я шкутильгаю дужче, аніж зазвичай. Що не кажіть, а в левових зубах, мабуть, є якась трутизна. Бо чому ж те, що загоїлося, знову ятриться, причому завважте, завжди у певний час. Впродовж життя я вполював 65 левів. Вийшов живісінький з усіх пригод, і на тобі, наостанок отой левисько стеребив мою ногу, як папушу тютюну. Це вже нікуди не годиться. А я, окрім усього, люблю, щоб скрізь був лад, і мені це дуже не до шмиги. На додачу, я хочу, щоб мій син Гаррі, який нині в лондонській лікарні готується стати лікарем, натрапивши на цю розповідь, хоча б на якийсь час забув про свої юнацькі витівки. Та й хто б не переситився тією роботою в лікарні, та ще й потраючи небіжчиків. У всякому разі, моя розповідь Гаррі нудною навряд чи здасться, і хоч на якусь днинку внесе трохи різноманітності в його життя. Тим більше, що я збираюся розповісти найдивовижнішу історію, яка коли-небудь траплялася з людиною. Дивно, але в цій оповіді немає жодної жінки, за винятком Фулати. Втім, ні, є ще Гагула. Хоча я й досі не певен, була то жінка чи диявол. Але оскільки виглядала вона принаймні сторічною, а отже, як жінка особливого інтересу не викликала, то нею можна знехтувати. У всякому разі можу з певністю твердити, що у цьому сюжеті немає жодної спідниці. Але чи не час вже й до діла? Попереду важкі перелоги, і мені здається, що я захряс у трясовині по самісіньку вісь. Та нічого, впораюся з цим залюбки. Сильна упряжка завжди врешті-решт витягне, і з слабкими ж волами, звичайно, нічого не вдієш. Отже, починаю. Я Алан Квотермейн із Дурбана, що в Наталі. Наталь – провінція в Південно-Африканському Союзі. Жельтмен, складаю присягу і заявляю. Так почав я своє свідчення на суді щодо сумної кончини Хіви і Вентфогеля. Але, мабуть, для книжки це не зовсім вдалий початок. І взагалі, чи можу я вважатися джельтменом? Що таке джельтмен? Мені це не зовсім ясно. В своєму житті я мав справу не з одним нігером. Нігер – презирливе прізвисько негрів, зазвичай у вжитку в расистів. Ні, я закреслю це слово, воно мені зовсім не до душі. Я знав тубільців, які були джельтменами. З чим ти погодишся, Гаррі, мій хлопчику, перш ніж прочитаєш цю книгу до кінця? Траплялися мені також дуже гидкі та підлі білі, які проте джельтменами не були, хоч грошви у них було до стобіса. Принаймні, я народився джельтменом, хоча й був упродовж життя всього-навсього бідним мандрівником, торговцем і мисливцем. Чи залишився я джельтменом, не знаю, судіть самі. Бачить Бог, що я старався ним залишитися. В житті мені довелося вбити чимало людей, проте я ніколи не заплямував своїх рук безневинною кров'ю і вбивав, тільки захищаючись. Всевишній подарував нам життя,
І я гадаю, для того, щоб його захищати. Принаймні, я завжди діяв з цих мотивів. І я сподіваюся, що коли проб'є моя смертна година, це мені зарахується. На жаль, у світі багато жорстокості й кривди, і ось такий скромний чолов'яга, як я, змушений був заплямувати свої руки кров'ю. Не знаю, чи правильно я суджу про це, але я ніколи не крав, хоча якось виманив у одного кафра стадо худоби. Кафра – застаріле найменування південно-східних африканських народів. І хоча і він теж підклав мені свиню, я й дотепер відчуваю докори сумління. Отже, відтоді, як я вперше зустрів сера Генрі Куртіса і капітана Гуда, минуло приблизно 18 місяців, а було все це так. Під час полювання на слонів за Бамангвато мені із самого початку не поталанило, та ще й на довершення всього я підхопив сильну лихоманку. Трохи оклигавши, я дістався алмазних розсипів – продав усю слонячу кістку разом із фургоном і волами, розрахувався з мисливцями і сів у поштову карету, що прямувала до Капу. Капа – скорочена назва Кейптауна. В Кейптауні я прожив тиждень у готелі, де, треба сказати, мені добряче витрусили кишені і оглянув усі його визначні пам'ятки. Бачив я й ботанічні сади, які, на мою думку, дають країні величезну користь, і будівлю парламенту, який, навпаки, невідомо для чого існує. До Наталя я вирішив повернутися пароплавом «Данкельд». Він на той час стояв у докові, очікуванні Єдинбург-Касла, який мав прибути з Англії. Я сплатив за проїзд, сів на пароплав, і того ж дня пасажири, що прямували в Наталь, пересіли з Єдинбург-Касла на «Данкельд». Ми знялися з якоря і вийшли в море. З поміж нових пасажирів на борту нашого пароплава двоє одразу ж привернули мою увагу. Один з них – джентльмен років 30. Я ніколи не зустрічав такого здарування. У нього було волосся кольору соломи, густа борода, правильні риси обличчя і великі сірі очі в глибоких очницях. Ніколи досі я не бачив більше окрасення, аніж цей. Чимось він нагадував мені стародавнього данця. Це зовсім не свідчить про те, що я так уже на них знаюся. Пригадую лише одного сучасного данця, який, до речі, обчистив мене на 10 фунтів. Десь, наче я бачив картину, що зображувала кілька таких крем'язнів, які дуже скидалися на білих зулусів. У руках у них були кубки з рогу, і довге волосся спадало їм на спину. Позираючи на цього молодика біля трапа, я подумав, а це б йому довгу кучму та сталеву кольчугу на свої могутні груди, та ще бойову сокиру і кубок з рогу, ще як пасував би до цієї картини. І це просто дивовижно, що то шляхетне походження. Пізніше я довідався, що в жилах сера Генрі Куртіса, так звали цього високого джентльмена, текла данська кров. Данська кров – уявлення містера Квотермейна про стародавніх данців здається дещо туманним. Наскільки нам відомо, у данців було темне волосся. Може, він мав на увазі саксів. Він дуже нагадував мені ще когось. Але кого, хоч би й не згадаю. Чоловік, котрий розмовляв із сером Генрі, був зовсім іншого типу. Найпевніше – морський офіцер. Їх чомусь відразу впізнаєш. Мені доводилося з ними їздити на полювання. Скажу відверто, що вони завжди поводилися як надзвичайно хоробрі, приязні люди, що не часто буває. Щоправда, дуже полюбляють міцні та солоні слівця. Раніше я розмірковував, що таке джентльмен. Тепер я відповім, певно, це офіцер британського королівського флоту, хоча, звичайно, із поміжних іноді бувають винятки. Гадаю, широкі морські простори і свіжі вітри, несучи подих самого Бога, омивають їхні серця і видувають скверну із свідомості, роблячи їх справжніми людьми. Але повернімося до розповіді. Я таки вгадав, справді, ця людина була морським офіцером.
бездоганно прослуживши на флоті її величності 17 років, несподівано і всупереч його бажанню, він був зарахований до резерву з чином капітана. Ось що чекає людей, які служать королеві. Йдеться про англійську королеву Вікторію. В повному розквіті сил і здібностей, коли вони набувають великого досвіду і знань, їх отак з нічев'я викидають у холодний, непривітний світ без копійки в кишені. Можливо, вони якось примиряться з цим. Що ж до мене, то я волію заробляти на хліб полювання. Грошей в тебе буде так само мало, але стусанів ти одержиш менше. Його прізвище, я знайшов його в списку пасажирів, було Гуд. Капітан Джон Гуд. Це був кремезний чоловік, років 30, середній на зріст, темноволосий, міцний, досить оригінальний на перший погляд. Він був надзвичайно охайно вдягнений, ретельно поголений і завжди мав у лівому оці монокль. Здавалося, що цей монокль уріс йому в око, оскільки носив він його без шнура і виймав тільки, щоб протерти. Я щиросердо думав, що він і спить з ним, але потім узнав, що помилявся. Коли він лягав спати, то клав монокль у кишеню штанів разом із вставними зубами, яких у нього було два прекрасні комплекти, що часто примушувало мене порушувати 10-ту заповідь. 10-та заповідь застерігає людей від заздрості. Отже, своїми я похвалитися не можу, але я забігаю наперед. Невдовзі по тому, як ми знялися з якоря, звечоріло, і погода несподівано зіпсувалася. Пронизливий вітер подув із суші, спустився густий туман із мжичкою, і всі пасажири сквапно полишили палубу. Наше плоскодонне судно було недостатньо навантажене, і тому його сильно гойдало, іноді здавалося, що ми от-от перекинемося. Але, на щастя, цього не сталося. Стирчати на палубі було неможливо, і я стовбичив біля машинного відділення, де було принаймні тепло, і розважався тим, що дивився на кренометр. Стрілка його поволі розгойдувалася туди-сюди, відповідно до кута нахилу пароплава при кожному крені. «Ну й кренометр, та він же не вивірений», – пролунав поряд зі мною чийсь роздратований голос. Озирнувшись, я побачив того морського офіцера, на якого вже раніше звернув увагу. «Хіба? Чому ви так гадаєте?» «А тут і думати нічого. Погляньте», – кивнув він на стрілку. «Коли наш пароплав знову гойднуло, якби судно нахилилося до того градуса, який показує ця штука, ми б уже давно черпали воду бортом. Але чого можна сподіватися від капітанів торгового флоту? Вони з біса недбалі». Саме з цієї миті пролунав обідній гонг, і я дуже зрадів, бо коли офіцер британського флоту починає лаяти капітанів торгового флоту, то слухати його нестерпно. Гірше за це тільки одне – слухати, як капітан торгового флоту висловлює свою відверту думку про офіцерів британського флоту. Ми з капітаном Гудом спустилися до кают-компанії, і там застали сера Генрі Куртіса вже за столом. Капітан Гуд сів із ним поряд, я ж зайняв місце навпроти. Ми з капітаном осідлали обопільного улюбленого коника полювання. Він закидав мене запитаннями, а я охоче відповідав. Невдовзі балачка перекинулася на слонів. «Ну, сер», – сказав хтось із присутніх за столом, – «вам пощастило, якщо хтось може якнайдокладніше розповісти вам про слонів, то це тільки мисливець Квотермейн». Сер Генрі, який досі мовчки прислухався до нашої розмови, при останніх словах аж здригнувся. «Вибачаюся, сер», – тихо сказав він низьким басом, саме таким, який і мав виходити з таких могутніх легень. «Чи ви часом не Алан Квотермейн?» Я кивнув ствердно. Сер Генрі більше до мене не звертався, але я чув, як він тихо зауважив про себе. Який успіх! По обіді, коли ми простували кожен до себе, сер Генрі запропонував мені зайти до нього викурити люлечку. Я охоче погодився, і ми з капітаном Гудом пішли до його каюти, що виходила на палубу.
Це була чудова простора каюта, що колись складалася з двох. Хтось із місцевих франтів затіяв мандрівку на Данкелді вздовж узбережжя, отож і перегородку зняли, а на колишнє місце так і не поставили. В каюті був диван, перед ним маленький стіл. Сер Генрі послав стюарда по пляшку віскі. Ми утрьох сіли і закурили люльки. «Містере Квотермейне», – звернувся до мене сер Генрі, коли стюард приніс віскі і запалив лампу. «Позаторік, приблизно о цій порі, ви, здається, були в селищі Бамангвата, на північ від Трансвааля». «Так, був», – відповів я, неабияк подивований тим, що цей незнайомий джентльмен так добре поінформований про мої мандри, які особливого інтересу ні для кого не становили. «Ви там торгували?» – жваво поцікавився Гуд. «Так, я взяв фургон із товаром, зупинився біля селища, аж поки все не розпродав». Сер Генрі сидів проти мене в плетеному кріслі, спершися ліктем на стіл. Він дивився на мене своїми проникливими сірими очима, і здавалося, що його погляд перейнявся якимось дивним хвилюванням. «Ви часом не зустрічали там чоловіка на прізвище Невіль?» «А вже ж, зустрічав. Він отаборився поряд із моїм фургоном і прожив там 2 тижні, щоб воли відпочили, перш ніж податися у глиб країни. Кілька місяців тому я отримав листа від якогось тряпчого. Той просив мене повідомити, чи не знаю я, що сталося з Невілем. Я одразу ж написав йому все, що знав». «Так», – сказав сер Генрі, – «він переслав мені вашого листа. В ньому ви повідомили, що джентльмен на прізвище Невіль виїхав з Бамангвата на початку травня у фургоні з погоничем, провідником і мисливцем Кафром на ім'я Джим. Він висловлював намір дістатися Айнайті, кінцевого торгового пункту землі Матабеле. Там він сподівався продати свого фургона і відправитися далі пішки. Ви також повідомили, що він справді продав свого фургона, бо десь через півроку ви бачили його у якогось португальського торговця, а той повідав, що він купив фургон в Айнайті, у білого, імені якого він не пам'ятає, і схоже на те, що білий зі слугою-тубільцем подалися в глиб країни на полювання». «Саме так», – підтвердив я. Запала мовчанка. «Містере Квотермейне», – несподівано урвав її сер Генрі, «я гадаю, ви нічого не знаєте і не здогадуєтеся про причини, які спонукали мого містера Невіля здійснити подорож на північ. Дещо я про це чув», – відповів я і замовк. Мені не хотілося говорити на цю тему. Сер Генрі та Гуд переглянулися, і капітан багатозначно кивнув головою. «Містере Квотермейне», – сказав сер Генрі, – «я хочу розказати вам одну історію і попрохати вашої поради, а може і допомоги. Мій повірений передав мені ваше листа і сказав, що я можу цілком на вас покластися. За його словами, вас добре знають у Наталі, де ви користуєтеся загальною пошаною. Крім того, він сказав, що ви з тих людей, які вміють берегти таємниці». Я вклонився і відпив трохи розбавленого віскі, щоб приховати своє збентеження, оскільки я скромна людина. Сер Генрі продовжував. «Містере Квотермейне, я маю сказати вам правду. Містер Невіль – мій брат». «Оце так», – промовив я, здригнувшися. Тепер стало зрозуміло, кого нагадував мені сер Генрі Куртіс, коли я його вперше побачив. Містер Невіль був набагато менший на зріст, з темною бородою, але очі в нього були такі ж проникливі і такого ж сірого відтінку, як і у сера Генрі. В рисах обличчя також була певна подібність. «Містер Невіль – мій молодший і єдиний брат», – продовжував сер Генрі. «І ми вперше розлучилися з ним 5 років тому. Досі я не пам'ятаю, щоб ми розлучалися навіть на місяць. Але близько 5 років тому сталася прикрість. Ми з братом посварилися не на життя, а на смерть. Це іноді трапляється навіть між дуже близькими людьми. І я вчинив з ним несправедливо». Тут капітан Гуд
Ніби на підтвердження цих слів енергійно закивав головою. В цей час наш пароплав сильно нахилився, і обличчя капітана Гуда, що відчайдушно кивав головою, відбилося в дзеркалі, яке цієї миті опинилося над моєю головою. «Гадаю, вам відомо, – продовжував сер Генрі, – що коли людина помирає, не залишивши заповіту і не має іншої власності, окрім земельної, що в Англії зветься нерухомим майном, все переходить до її старшого сина. Сталося так, що саме в цей час, коли ми посварилися, помер наш батько, не залишивши заповіту. Отож, брат залишився без копійки, не маючи при цьому ніякої професії. Звичайно, моїм обов'язком було забезпечити його, але у той час наші стосунки так загострилися, що на мій сором, тут він глибоко зітхнув, я нічого для нього не зробив. Не те, щоб я прагнув вчинити з ним криводушно. Ні. Я сподівався, що він перший зробить крок до примирення, але він на це не пішов. Пробачте, що обтяжую вашу увагу всіма цими подробицями, але для вас все має бути доконечно з'ясованим. Правда, Гуде? А вже ж, відповів капітан, я упевнений, що містер Квотермейн нікого в цю справу не втаємничить. Звичайно, запевнив я, ви можете не сумніватися. Я з тих людей, що вміють тримати язик за зубами. Отже, знову продовжив сер Генрі, на той час у мого брата було на поточному рахунку кількасот фунтів стерлінгів. Нічого мені не сказавши, він узяв цю мізерну суму і під вигаданим ім'ям Невіля подався до Південної Африки з божевільною мрією здобути собі статків. Це стало відомо мені вже пізніше, минуло десь років за три. Я не мав ніяких чуток про брата, хоча писав йому кілька разів. Певно, що листи до нього не доходили. Отож, я неабияк потерпав від тривоги за брата. Я збагнув, містере Квотермейне, що таке рідна кров. Це справді так, погодився я і подумав про свого Гаррі. Я віддав би половину свого майна, щоб тільки дізнатися, що мій брат Джордж живий і здоровий, і я його знову побачу. Але на це надії мало, Куртісе, уривчисто сказав капітан Гуд, поглянувши на сера Генрі. І ось, містере Квотермейне, дедалі більше я турбувався, чи живий мій брат, і якщо він живий, то як повернути його додому? Я вжив усіх заходів, щоб його розшукати, і таким чином одержав вашого листа. Вісті були утішливі, оскільки вони свідчили, що донедавна Джордж був живий, але подальших відомостей про нього дотепер немає. Коротше кажучи, я вирішив приїхати сюди шукати його сам, а капітан Гуд люб'язно погодився мене супроводжувати. «Бачите, – сказав капітан, – мені все одно робити нічого. Лорди Адміралтейства вигнали мене з флоту помирати з голоду на половинному окладі». А зараз, сер, ви, можливо, розкажете нам усе, що знаєте або чули про джентльмена на прізвище Невіль. Легенда про копальні царя Соломона. Я не квапився відповісти, набиваючи тютюном свою люльку. Ну, мож, розказуйте хочеш про подорож мого брата, нетерпеливився сер Генрі. Знаю лише те, почав я. І донині нікому про це жодним словом не перехопився, що він подався на розшуки копалень царя Соломона. Цар Соломон – цар ізраїльського народу з 1020 по 980 рік до нашої ери. «Копальні царя Соломона?» – вигукнули разом обидва мої слухачі. «Де ж вони знаходяться?» «Хто зна?» – звигнув я плечима. Переказую лише чутки людей. Щоправда, якось я бачив верхів'я гір, де буцімто по той біч знаходяться Соломонові копальні. Але між мною і цими горами пролягало 130 миль пустелі. І наскільки мені відомо, нікому з білих людей, за винятком одного, не вдалося хоч колись подолати цю пустелю. Та може краще я вам розповім легенду про копальні царя Соломона?
та не розголошуйте нічого з того, що почуєте. Згода? У мене є серйозні підстави прохати вас про це». Сер Генрі ствердно кивнув головою, а капітан Гуд запевнив: «А вже ж! Отже, – почав я, – ви, певно, знаєте, що мисливці на слонів зазвичай грубі, неотесані люди, котрих мало що цікавить, окрім побутових справ та кафрських звичаїв. Правда, інколи з-поміж них затесується чоловік, який збирає місцеві перекази тубільців, щоб хоч якось відновити таємничу історію цієї малодослідженої країни. Саме від такого збирача я вперше почув легенду про Соломонові копальні. Було це десь років 30 тому. Я тоді вирушив уперше своє полювання на слонів в землі Матабеле. Звали цього чоловіка Іванс. Бідолазі не пощастило. Наступного року його прохромив поранений буйвол. Його поховали біля водопадів Замбезі. Якось уночі, пам'ятаю, я розповів Івансу про дивні розробки, на які я надибав, вистежуючи антилоп, куду і канну. Куда і канна – це винторога антилопа, південноафриканська або лосина антилопа. В тій місцевості, яка тепер називається Ліденбурзьким районом Трансваалю. Я чув, що недавно золотошукачі знову натрапили на сліди цих копалень, але я то побував там значно раніше. Отож, уявіть, у суцільній скелі раптом відкривається широка проїжджа дорога, яка зазвичай веде до копальні або галереї. Всередині галереї лежали купи золотоносного кварцу для дроблення. Скидалося на те, що рудокопи з невідомих причин спішно полишили копальню. А десь так за 20 кроків углиб я виявив поперечну галерею, майстерно викладену камінням. «Хе, це що?» – увірвав мене Іванс. «Зараз ти, хлопче, почуєш іще й не таке». І почав розповідати, як він у африканських нетрях випадково набрів на якісь древні руїни. Він твердив, що це був легендарний Офір, згадуваний у Біблії. Згодом, через багато років, я прочув, що вчені люди підтвердили здогад Іванса. А тоді я слухав, як зачарований, розповідь про всі ці чудеса, про древню цивілізацію і про дивовижні скарби, що ними збагачувались колись іудейські та фінікійські авантюрники-відчайдухи, коли країна давно вже занепала у стан дикого варварства. О, як це розбурхало мою уяву! Раптом Іван запитав: «А чи чував ти коли-небудь про Сулейманові гори? Це отам, на північний захід від землі Машукуламбве». Машукуламбве – область у Південній Африці. «Що я міг про це чути, жовторотий?» «Та от, – сказав він, – саме там і залягають копальні, що належали царю Соломону. Та слухай сюди, я кажу про його алмазні копальні». «Звідки ти це знаєш?» – ошелешено спитав я. «Звідки? А що таке Сулейман, як не перекручене слово Соломон?» «Сулейман арабською – Соломон. Окрім того, одна стара Іванузі в землі Маніка мені якось про це прохопилася. Вона повідала, що мешканці цього нагір'я – то гілка племені зулусів, і говорили вони зулуським наріччям, але ці люди були вродливіші і вищі на зріст, аніж зулуси. З-поміж них траплялися чарівники, які навчилися сеї премудрості у білих людей тоді, коли весь світ був ще темний, і вони володіли таємницею чудової копальні, де знаходилося сяйливе каміння. Правду кажучи, тоді ця історія здалася мені настільки ж захопливою, як і малоймовірною, адже алмазні розсипи тоді ще не були відкриті, а бідолашний Іванс невдовзі, як я вже згадував, загинув. Упродовж 20 років та давня розповідь поринула у непам'ять. А 20 років, панове, це неабиякий термін, бо полювання на слонів – то річ украй небезпечна, і рідко кому вдається прожити стільки часу. Так от,
Десь 20 років по тому я знову почув уже дещо конкретніше про гори Сулеймана і про країну по той біч гір. Я був у місцині Краалі, Сетанді, за межами землі Маніка. Лихе це місце, їсти нічого, бо дичина майже не трапляється. Мене напасіла лихоманка, і почувався я украй кепсько. Якось туди прибув португалець зі слугою метисом. Треба було сказати, що зазвичай португальці з Делагоа гірші за диявола. Делагоа – порт із затока на південному східному узбережжі Африки. Вони жиріють на крові і стражданнях своїх рабів. Але цей чоловік різко відрізнявся від тих, що їх мені доводилось бачити раніше. Уявіть собі іспанця, як ото їх описують в романах – чемний, високий, худорлявий, темноокий і з в'юнкими сивими вусами. Ми побалакали, бо він трохи володів ламаною англійською, а я дещо розумів португальською. Він назвався Хосе Сильвестром і сказав, що у нього є ділянка землі поблизу затоки Делагоа. Наступного дня він уже влаштувався в дорогу зі своїм служкою і попрощався зі мною, знявши капелюха вишуканим старомодним жестом. «До побачення, сеньоре», – сказав він. «Якщо нам випаде колись зустрітися знов, я буду вже найбагатшою людиною в світі, і тоді не забуду про вас». Це мене трохи розвеселило, хоча я був ще надто слабкий, щоб сміятися. Видно було, що вони подалися на захід, туди, де неозора пустеля. Я ще подумав, чи не божевільний він, бо що там можна знайти? Минув тиждень, я одужав. Якось увечері я сидів перед маленьким наметом і обгризав останню кісточку мізерної пташини, купленої у тубільця за шматок тканини, що коштувала 20 таких птахів. Я дивився на розпечене червоне сонце, яке тонуло в безкраї пустелі, і раптом на схилі пагорба навпроти мене, на відстані десь 3 ярдів, помітив людину. Судячи з одягу, європейця. Спочатку він повз рачки, потім ледве підвівся і, зашпортуючись, здолав кілька кроків, потім знову впав і поповз далі. Укмітивши, що з незнайомцем щось не гаразд, я послав на допомогу одного з мисливців. Невдовзі його привели, і виявилося, що це, як ви гадаєте, хто? «Невже Хозе Сильвестр?» – вигукнув капітан Гуд. «А вже ж, Хозе Сильвестр. Але що з ним сталося? Скелет, обтягнутий шкірою, обличчя жовтісіньке, як лимон від лихоманки, і стражденні, глибоко запалі, темні очі». Який же він був худий. Кістки різко випирали під жовтою шкірою, схожою на пергамент, кучмати волосся, суціль сиви. «Води! Заради Бога води!» – прохрипів він, ледь розтуливши потріскані і чорні губи. «Я дав йому води, яку додав кілька крапель молока, і він спрагло осушив не менше за 2 кварти одним духом. Більше я побоявся йому давати». Бідолагу почало трусити, він впав і почав марити про гори Сулеймана, про алмази і пустелю. Я переніс його до свого намету і намагався якомога полегшити його страждання. Та що я міг удіяти? Схоже, він уже дихав на ладан. Десь опівночі він трохи задрімав. Я й собі ліг відпочити. А коли вдосвіта прокинувся, то в сутінках побачив химерну кощаву постать. Він сидів і пильно дивився у бік пустелі. Раптом вранішній промінь упав на широку рівнину перед нами і осяяв далекі верхів'я Сулейманових гір за сотні миль звідси. «Ось вона!» – вигукнув умираючий португальською, простягнувши довгу худу руку у напрямку найвищої. «Але мені вже ні за що не дійти до неї. Ніколи. І ніхто ніколи туди не добереться». Він згорьовано замовк, здавалося щось обмірковуючи. Якась іскра сяйнула в очах. «Друже», – озирнувся він до мене, – «ви ще тут? В мене темніє в очах». «Так», – озвався я, – «ляжте краще і відпочиньте». «Відпочиньте», – відлунив він, – «у мене для відпочинку ціла вічність. Я вмираю. Ви були щиросерді до мене, тож є в мене дещо для вас». «Може, ви дістанетеся туди, якщо здолаєте подорож по пустелі, яка згубила і мене, і мого бідного слугу?»
Він вийняв з-за пазухи, що схоже на кисет для тютюну, зі шкури антилопи, міцно зв'язаний шкіряним паском, який тут називають римпи. Вмираючий спробував розв'язати його, але не зміг. «Розв'яжіть це», – попрохав він. Я вийняв клапоть якоїсь пожовклої полотнини, на ній проступали і ржаві букви. Всередині був паперовий згорток. Голос шелестів ледь чутно, сили його, вочевидь, слабшали. На папері написане те ж саме, що і на клаптові матерії. Я витратив чимало років, щоб усе це розшифрувати. Слухайте, мій предок, політичний вигнанець із Лісабона, був одним з поміж європейців, які вперше висадилися на цих берегах. Він надряпав цей документ, вмираючи серед гір, де ніколи не ступала нога білої людини. Його звали Хозе да Сільвестра, і жив він 300 років тому. Раб, який чекав його по цей бік гір, знайшов його труп і приніс згорток додому в Делагага. Відтоді реліквія зберігалася в сім'ї, але ніхто не намагався її прочитати, поки доля не усміхнулася мені. Це коштувало мені життя, але може комусь поталанить завдяки їй досягти успіху і стати найбагатшою людиною в світі. Так-так, найбагатшою в світі. Благаю, нехай цей папір не потрапить у чужі руки. Відправляйтеся туди самі. Потім він знову почав марити. За якусь годину все було скінчено. Нехай Бог покоїть його душу. Він помер, і я викопав глибоку могилу і поклав зверху великі валуни, отож шакалам там не буде поживи, а потім виїхав звідти. «А що ж документ?» – прохопився нетерпляче сер Генрі. «Так-так, що ж було в цьому документі?» – додав капітан Гуд. «Гаразд, панове, якщо хочете, розповім вам і це. Іще нічиї очі його не бачили. А п'яний старий португальський торговець, який переклав мені цей документ, забув його зміст вже наступного ранку. Оригінал у мене вдома, у дурбані, разом із перекладом бідолашного Дона Хозе, але у мене в записнику є англійський переклад і копія карти, якщо це взагалі можна назвати картою. Ось вони». Отже, слухайте. Я, Хозе да Сільвестра, вмираючи з голоду в маленькій печері, де немає снігу, на північному схилі вершини найближчої на південь гори, однієї з двох, які я назвав грудьми цариці Савської. Цариця Савська – цариця Сави, легендарної країни, що за переказами знаходилася в Південній Аравії, та якою завжди управляли жінки, одна з численних коханок царя Соломона. Пишу це власною кров'ю в рік 1590-й, уламком кістки на клаптику мого одягу. Якщо мій раб знайде цю записку, коли він прийде сюди і принесе її в Делагага, нехай мій друг, ім'я нерозбірливе, перекаже королю зміст написано, щоб той міг послати сюди загін. Якщо вони здолають пустелю і гори і зможуть перемогти войовничих кукуанів і їх диявольське чаклунство, для цього слід узяти з собою багато церковнослужителів, то його величність стане найбагатшим королем з часів Соломона. Я бачив на власні очі силу селену алмазів у скарбниці Соломона. За білою смертю, але через віроломство Гагули, котра полює за чаклунами, я нічого не зміг винести і ледве не наклав головою. Хай той, хто відважиться йти цим шляхом, вказаним на карті, простує сніговими схилами на грудях цариці Савської, аж доки не дійде до верхів'я. На північному схилі починається велика дорога, прокладена Соломоном, звідки 3 дні шляху до королівських володінь. Хай він уб'є Гагулу, моліться за мою душу, прощавайте, Хозе да Сільвестра. Я закінчив читати документ і показав копію карти, накресленої немічною рукою старого португальця, його власною кров'ю замість чорнила. Запала глибока мовчанка. Мої слухачі були вражені. Так, нарешті спромігся на слово капітан Гуд. Я двічі об'їхав навколо світу і де тільки не бував. Але щоб мені гойдатися на реї, якщо мої вуха чували колись щось подібне.
«А тож, це дивовижна історія, містере Квотермейне», – схвильовано додав сер Генрі. «Сподіваюся, ви не жартуєте? Я знаю, що новачків іноді розігрують подібним чином». «Якщо у вас виникла така підозра, сер Генрі, тоді забудьмо про все, що чули», – сказав я роздратовано, ховаючи папір у кишеню і схопившись на рівні. «Я не з тих балакунів, які брешуть на пропал про неймовірні пригоди, що їх буцімто довелося їм зазнати, тішачи легковірних». Сер Генрі заспокійливо поклав свою велику руку мені на плече. «Вибачте, містере Квотермейне, я чудово розумію, що ви не мали наміру нас одурити. Але погодьтесь, те, що ми почули, було таке незвичайне, що мимохідь викликало сумніви. Ви скоро побачите справжню карту і документ, коли ми приїдемо в Дурбан», – сказав я, трохи заспокоївшись. «Адже якщо по правді, то сер Генрі абсолютно правий. Але я ще нічого не сказав про вашого брата. Я знав його слугу Джима. Він супроводжував пана у подорожі. Це був дуже кмітливий тубілець, родом із Бечуани, і добрий мисливець. Я бачив Джима того ранку, коли містер Невіль готувався до від'їзду. Він стояв біля мого фургона і нарізав тютюн для люльки. «Джиме», – сказав я, – «куди це ви відправляєтеся? За слонами?» «Ні, Баасе», – відповідав він. «Баас – це пан, значить. Ми йдемо на пошуки чогось куди коштовнішого, ніж слоняча кістка». «А що ж це може бути?» – запитав я з нічев'я. «Золото?» «Ні, Баасе, що там те золото?» І він усміхнувся. Я більше не став розпитувати, щоб не здатися надто докучливим. Проте його слова неабияк мене спантеличили. Раптом Джим перестав нарізати тютюн. «Баасе», – мовив він стиха, – я зробив вигляд, що не чую. «Баасе», – прошепотів він. «Так, друже, в чому річ?» – звався я. «Баасе, ми відправляємося за алмазами». «За алмазами? Послухай, але ж це зовсім не туди. Вам потрібно їхати у бік розсипів». «Баасе, ти чув коли-небудь про Сулейманові гори?» «Ну, а ти чув, що там є алмази?» «Ну, чув якісь дурні потякання, Джиме?» «Це не дурниці, Баасе. Я колись знав жінку, яка прийшла звідти з дитиною і дісталася Наталя. Вона сама розповідала мені про це. Тепер вона вже померла». «Але ж якщо ви наважитеся на це, то хижі птахи рознесуть ваші кістки, Джиме, о тій клятій країні Сулеймана. А яка пожива з того нікчемного старого кістяка?» – сказав я. Він усміхнувся. «Можливо, Баасе, кожному судилося померти, а мені ще хочеться спробувати щастя в новому місці. До того ж тут скоро переб'ють всіх слонів». «Ось що, друже», – сказав я, – «не наривайся зарані, бо коли Костомаха ухопить тебе за горлянку, якої тоді заспіваєш?» Костомаха йдеться про смерть. Через півгодини я побачив, що фургон Невіля рушив путівцем. Раптом Джим вискочив звідти і підбіг до мене. «Послухай, Баасе», – сказав він, – «я не хочу виїжджати, не прощавшися з тобою, бо ти, мабуть, маєш рацію, ми ніколи не повернемося сюди. То твій господар справді намірився йти до Сулейманових гір, чи ти брешеш?» «Ні», – відповів Джим, – «це правда. Він сказав, що йому необхідно, щоб то не було стати маєтним, то чим би не спробувати розбагатіти на алмазах?» «Стривай, Джиме», – сказав я. «Я напишу записку для твого пана, але обіцяй віддати її тільки тоді, коли досягнете Айнайті. Це на відстані близько 100 миль». «Гаразд», – відповів він. Я взяв клаптик паперу і написав на ньому. «Хай той, хто піде туди, сходить по снігах, що лежать на грудях цариці Савської, поки не дійде до самісінької вершини. На північному її схилі починається велика дорога, прокладена Соломоном». «Так от, Джиме», – сказав я, – «коли ти віддаси записку своєму панові, додай, що потрібно якнайпильніше дотримуватися цієї поради. Ні в якому разі не віддавай йому цього папірця, бо я не хочу, щоб він повернувся і став ставити мені питання, на які я не хочу відповідати. Ну, біжи, хучий,
ледаща. Фургон уже майже зник з очей. Джим узяв записку і побіг наздоганяти фургон. От і все, що мені відомо про вашого брата, сер Генрі. Але я боюся, що містере Квотермейне, увірвав мене сер Генрі, ніщо не відверне мене від наміченого. Я пройду цим шляхом до Сулейманових гір, а якщо буде потрібно, то і далі. Я йтиму, поки не знайду його або не переконаюсь, що він загинув. Ви підете зі мною? Я, здається, вже згадував, що я людина тиха і обачлива, і мене застала зненацька ця пропозиція. Мені здавалося, що затіяти таке значить піти на вірну смерть. Окрім того, я мав дбати про сина і не міг нехтувати своїм життям. Ні, дякую вам, сер Генрі, я волію відмовитися від вашої пропозиції, відповів я. Я вже надто старий для таких витівок, які, поза сумнівом, закінчаться для нас так само, як для мого бідного друга Сильвестра. Та й мій син потребує моєї підтримки. Сер Генрі і капітан Гуд ставалися дуже розчарованими. «Містере Квотермейне», – сказав сер Генрі, – «я заможна людина і від свого наміру не відмовлюся. За свої послуги ви можете зажадати будь-яку винагороду. Ця сума буде вам сплачена до нашого від'їзду. Одночасно з цим, на випадок нашої загибелі, я вживу заходів, щоб ваш син був відповідним чином забезпечений. Зі сказано мною, ви зрозумієте, наскільки для нас необхідна ваша участь. Якщо ж нам пощастить дістатися Сулейманових копалень і знайти алмази, ви поділите їх порівну з Гудом. Мені вони не потрібні. Я дуже сумніваюся, щоб нам вдалося туди дістатися, надій на це майже ніяких. Але я не сумніваюся, що в дорозі ми зможемо здобути слонячу кістку, і ви скористаєтеся цим у такий же спосіб. Ви можете висунути мені свої умови, містере Квотермейне. На додачу я сплачу всі дорожні витрати. Сер Генрі, відповів я, повірте, я ніколи не мав більш щедрої пропозиції, і бідному мисливцю слід над цим розмірковувати. Але мені ще не доводилося мати справу з такою значною справою. Мені потрібен час, щоб усе це обдумати як слід. Принаймні, я дам вам відповідь до нашого прибуття в Дурбан. Чудово, відповів сер Генрі. Я побажав їм доброї ночі і пішов до себе. Тої ночі мені снився бідолаха Сильвестр і розсипи алмазів. Амбопа пропонує супроводжувати нас. Щоб дістатися морем від Кейптауна до Дурбана, потрібно 4-5 днів. Це залежить від погоди і швидкості судна. В Іст-Лондоні спорудження порту ще не було завершене, хоча на це вже вгатили купу грошей. Отож, замість того, щоб причалювати до пристані в чудово обладнаному порту, про який давно продзущали всі вуха пароплави і досі кидають якір далеко від берега. Якщо море неспокійне, то часом доводиться чекати цілу добу, поки нарешті від берега зможуть відійти буксири зі шлюпками, за пасажирами і вантажем. Але, на щастя, нам чекати не довелося. Коли ми підійшли до Іст-Лондона, море трохи штормило, але з берега одразу ж відчалили буксири з низкою незграбних плоскодонних шлюпок. Іст-Лондон – порт у Південній Африці, на березі Індійського океану. З нашого пароплава, аби як почали жбурляти в них пакунки з товаром, зовсім не зважаючи, що всередині шерсть чи порцеляна, все летіло в одну купу. Стоячи на палубі, я бачив, як розбився вщент ящик з чотирма дюжинами шампанського, і іскристе вино бризнуло і запінилося по дну брудної вантажної шлюпки. Украй прикро було дивитися, як безглуздо пропадає стільки вина. Це швидко зміркували і вантажники кафри в човні. Вони підхопили дві випадково вцілілі пляшки, відбили у них шийки і вижлуктали все до дна. Шампанське вдарило їм в голову, і вони одразу ж сп'яніли. Цього кафри ніяк не сподівалися. Страшенно перелякані, вони почали качатися по дну човна, галасуючи, що смачний напій, тагати, тобто зачаклований.
Я втрутився в розмову і підтвердив, що вони випили найстрашнішу отруту білої людини і мають померти. Нажахані кафри налягали на весла і чимдуж гребли до берега. Я упевнений, що ніколи в житті вони не доторкнуться більше до шампанського. Дорогою я думав над пропозицією сера Куртіса. Перші днів за два ми не торкалися цього питання, хоча і були гуртом. Я розповідав серу Генрі та Гуду про свої мисливські пригоди, причому нічого не вигадував і не перебільшував, як зазвичай це робить дехто. Поважний мисливець не стане прибріхувати і плести нісенітниці. Життя підкидає часом такі пригоди, що куди там убогим вигадкам. Втім, моєї розповіді це не стосується. Нарешті якогось чудового січневого дня, січень у нас найспекотніший місяць, наш пароплав став підходити до Наталя, і ми просувалися уздовж його мальовничих берегів, розраховуючи до заходу сонця оминути Дурбанський мис. Цей берег із його червоними піщаними пагорбами і нескінченними яскраво-смарагдовими зеленими хащами, де ховаються краалі кафрів, дивовижно красивий. Хвилі набігають на прибережні скелі, зіймаються круто і з шумовинням опадають, полишаючи за собою білосніжну смугу піни уздовж усього берега. А які чудові краєвиди на підході до Дурбана! Упродовж віків бурхливі дощові потоки прорізали в пагорбах глибокі ущелини, і згодом вони стали руслами повноводних річок з-поміж густих лісових хащів, що буйно розрослися, скільки сягне око. Часом прозирають гаї хлібних дерев і плантації цукрової тростини. Зрідка серед цієї пишної зелені раптом визирне білий будиночок, що немов усміхається безтурботно лагідній морській блакиті. Додаючи особливої довершеності і домашнього затишку усій цій чудовій картині. Погодьмося, який би прекрасний не був пейзаж, він неодмінно потребує присутності людини. Можливо, мені так здається, бо я надто довго прожив у диких і безлюдних місцях і можу поцінувати блага цивілізації, хоча вона витісняє і звіра, і дичину. Райський сад був, звичайно, прекрасний і до появи людини, але я переконаний, що він незрівнянно виграв, коли в ньому стала гуляти Єва. Але повернімося до розповіді. Ми трохи помилилися в припущеннях, і сонце давно вже сіло, коли ми кинули якір неподалік Дурбанського мису і почули постріл, що сповіщає місцевих обивателів про прибуття пошти з Англії. Відчалювати на берег було вже запізно. Ми подивилися, як вантажать до рятувальної шлюпки пошту, і пішли вечеряти. Коли ми знову вийшли на палубу, на морі вже простяглася місячна доріжка. Миготливі вогні маяка здавалися примарними в її сліпучому сяйві. З берега долинали п'янкі солодкі пахощі, які мені завжди нагадують церковні співи і місіонерів. Будиночки на Берейській набережній були яскраво освітлені. З великого бригу, що кинув якір поряд із нами, чулася музика, матроси горлали пісень, готуючись вийти в море. О, ці чудові тихі ночі, які зазвичай бувають у Південній Африці. Місяць накрив своїм сріблястим запиналом всю природу, і ця дивовижна ніч спустила на все живе і суще свої благословенні шати. Навіть войовничий бульдог, що належав одному з пасажирів, під впливом цієї урочистої тиші і спокою забув про своє бажання подратувати мавпу в клітці поблизу. Він лежав на порозі каюти і солодко храпів. Мабуть, йому снилося, що він здолав мавпу, і тому був на горі блаженства. Наша трійця, себто сер Генрі Куртіс, капітан Гуд і я, сілися біля штурвала. «Ну, містере Квотермейне», – порушив мовчанку сер Генрі, – «обдумали ви нарешті мою пропозицію?» «Так, так», – приєднався і капітан Гуд. «Що ж ви вирішили?» «Сподіваюся,